Буду виконуватись Бон Джові твори, Квін, Діп Пьорпл, це з важкого року. Сама основна пісня, яку поціновують дуже байкери, це була така група Golden Ring, голландська, яка написала цю пісню і виконувала «Безпечний Янгол». Ще до концерту буде вже цікаво, бо маємо дуже кльову і круту фотозону з мотоциклами, і всі охочі, всі наші гості зможуть прийти, подивитися, сфотографуватися у нашій фотозоні з гарними дівчатами, з крутими мотоциклами і з брутальними мужчинами. Буде дуже кльово, коли ми будемо по сцені їздити на мотоциклах. Завтра буде дуже весело і роково.